Сьогодні ми продаємо тюльпани, тому що це весна, це початок весни. Чоловіки частіше купляють червоні, тому що їм більше кажеться, що червоний – це єдиний колір. Сьогодні ціна така – 40, 50, 60. Ну, це все залежить від того, яка луковиця. Что ты покупаешь самому дорогому человеку на этом, в этом мире, это моя мама. Вот, это их не праздник, как там бы ни крутили, это все не переворачивали. Он все равно останется и будет долго. И я думаю, вообще женщинам надо дарить цветы почаще. Вот, не обязательно 8 марта. Мама в этом не обделена. Больше тюльпаны. Тюльпаны, ирисы, нарциссы. Именно весенний вариант. Розы, конечно, они, скажем так, в 3 раза в 2 подорожали, поэтому по карману нынче не всем. Все по 50, а все остальное по 60. Вот ирисы такие тоже, смотрите, именно весенний вариант, по 60 гривен. Нарциссы по 50. Роза от 100 и до 200. Бабушка, мама, сестра, ну там такой миниатюрненький, 5-7-9 штучек. Це для коханої та для мами, тому що в мене дуже гарні мої дівчата, вони заслуговують тільки на такий вибір, я бачу тільки таке. Як часто купуєте квіти? Ну, коли як. Ну, взагалі, ну, в місяць раз за 2-3 купую. Для колег треба колег поздравити. Працюю в жіночому колективі, жінок дуже багато. Сьогодні жіночий день, тому потрібно всіх поздравити, кожен приділити трошки уваги.